починається. Катерина Коваленко – музичний терапевт, композиторка, мама двох синів. Пише класичну і естрадну, інструментальну і оркестрову, вокальну та хорову музику. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні в нашій студії ви більше як не композитор, а більше як музичний терапевт. І ми будемо спілкуватися з вами про музичну терапію. От, зокрема, я бачу тут дитячі іграшки, а ви стверджуєте, що музична терапія корисна і для дорослих. Це так чи ні? Це так. Спочатку я починала свою музичну терапію з праці з дорослими. І ви не дуже впадаєте в депресію, коли бачите такі яскраві дитячі іграшки, на вашу думку, бо кожен дорослий – це маленький колись, ми всі родом з дитинства, так? І нам не вистачає таких фарб у житті, і тому ми з задоволенням цим користуємось у терапії, щоб розкріпостити людину. Власне, що це таке музикотерапія? Для чого вона потрібна? Музикотерапія – це, ну, як у багатьох складається таке терапія – це щось лікування. Лікування, так. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Любов і голубі», там була така актриса Гурченко, вона грала Раїсу Захарну, і вона була там в музичній терапії, на ліжку лежала, в навушниках і слухала музику. Але це зовсім не така музична терапія, вона більш динамічна, пов'язана з психологією, де, наприклад, чому з дорослими я починаю, бо не всякий дорослий може піти до психолога. Бо, ну, я заздалегідь як спілкуюся. Іноді соромно, так. Соромно, іноді да. Важко, люди кажуть, що інші про мене так подумають. Але це, психолог – це нормально в нашому житті. А хто стидається, наприклад, такого, можуть піти до музичного терапевта, і завдяки таким інструментам він дізнається щось нове про себе, якийсь інсайт в нього вийде. Тому якось так не уявляю, що я прийшла до музичного терапевта, мені поставили багато іграшок і сказали, зараз ми трішки пограємо, і ти будеш про себе більше дізнаватися. Ну, як так це, власне, відбувається? За допомогою звуків. Тут я принесла, ну, маленьку кількість інструментів, а є ще більше, є справжні барабани, є ще різні, ну, флейти, як на цій, наприклад, ця. І кожен інструмент видає свій звук. І якусь я даю ситуацію для людини, і вона цю ситуацію, ну, метафорично переносить як на інструмент. Наприклад, як ми з дітьми спілкуємося, я кажу, з яким настроєм ти до мене сьогодні прийшов? От я тебе чекала, наприклад, з таким настроєм. А ти з яким? І дитина вибирає собі інструмент. А от ви з яким настроєм мене сьогодні чекали? Я з яким настроєм? Так. Мені важко дотягнутися. Я вам можу до того настрою, з яким я чекала, але візьму ось таку, ось такий настрій. Ось така вона жабка. Ось кастаньєти, так? Так. Це дитячі кастаньєти. Що можна сказати по тому, от, наприклад, я взяла такий музичний інструмент. Що можна про мене сказати? Тут не вид інструменту головний, а як ви з ним користуєтесь. Ага, тобто я не бубоніла, так? Тобто якийсь був, наприклад, інтерес, цікавинка, да? Тобто ще, може, хвилювання було. Можливо, ви хотіли взяти, наприклад, ксилофон, не дотягнулися до нього, але це теж стверджує про те, що ви були зацікавлені зустрічю зі мною, наприклад. Так само впливає колір, так, який я обрала. Та чи і колір, і звук, і рухи, з якими ви це робили. Тобто, коли спеціаліст дуже уважний, то він може помітити багато-багато там, ну, нюансів. Так. Так, так. Робота з дітьми і дорослими сильно відрізняється чи ні? Дуже сильно відрізняється. Тому що діти – це у нас така енергія, яка, ну, не в рамках, вона скрізь, тобто їй треба отак от, ну, у рядочок все ставити. Дорослим більше комфортніше, тому що він більше зрозуміє, а з дітьми вже і, ну, по-інакшому працюєш. Наприклад, якщо б до мене більш приходять динамічно, так, дітям потрібно пояснити. Динамічно, але там я користуюсь іншими способами, там в мене є якісь хитрощі, там я, щоб з огляду на світлину, то бачимо ще і театральна, так? Театральна, як же, діти спробують себе і на місці моєму, наприклад, бути
коли ми, наприклад, займаємося такою вправою, оркестр, так? Я спочатку диригую цим оркестром, вони вибирають різні іграшки, потім хтось на моє місце сідає і спробує себе у ролі диригента, тому їм це цікаво. А якщо це багато дітей, наприклад, я у загальних освітніх школах приходжу, там 30 дітей, всі вони хочуть бути диригентами, але треба якось, і нікого не обділити так увагою своєю і дати можливість їм попрацювати всім. Чи можна музичну терапію використовувати, наприклад, вдома, не маючи певної освіти, так, але, наприклад, якщо людина любить музику, чи буде це корисно, якщо, наприклад, тато або мама ввечері посадять дитину і візьмуть якісь музичні інструменти? Це гарна ідея для сімей, які не можуть висловлюватися словами з дитиною. Особливо, наприклад, це для дитини, яка 12-13 років, оця криза у них є. Навіть не уявляю, як можна змусити дитину 12-13 років. Тому що не всі... Тут, мабуть, навіть не змусити, а хитрістю, так, заволікти. Можливо, вони, може, є в них якісь секрети, вони, може, не хочуть вам висловлювати, бо бояться вашої якоїсь думки. Тому ми можемо якось пограти. Ти знаєш, от у мене такий був сьогодні важкий день, там, наприклад, да? Я би отак от розказав тобі, що він був ось такий. А який в тебе був? Ну і так от пропонуємо. Можливо, якщо нема інструментів у вас, взагалі там, ну таке власне часто буває, то ми використовуємо всі підручні матеріали, стіл, ложки, наше тіло. Коли я кажу, наприклад, в мене така є вправа, значить, тіло, як звучить ваше тіло. Не тільки ми голосом звучимо, не тільки ми плескаємо, а ще, наприклад, ну якось так почухати. Це ж теж звук. Там, чи ось так от по щічках себе побити. Тобто ми от таку гру граємо, як звучить своє тіло, і без музичних інструментів все можна висловити. З якого віку краще започатковувати такі розваги? Бо я думаю, що якщо в 13 років посадити дитину і сказати, знаєте, давайте пограємо, то це буде для неї трішки незвичайно. А от якщо починати з раннього дитинства, так, то це буде вже більше як спосіб для спілкування. Так, якщо дитина звикла до цього, а звикає вона як поступово, хоча у 13 років все теж реально, тому що це треба, приходити тобі, каже, я хочу тут таку розмалювати руку, мама, почекайте, зараз сідаємо, спочатку пограємо, а потім... Як це буде так? Можливо, якщо приходить дитина, хоче зробити собі тату. Окей, я з інструментами можу зараз показати. Окей, а якщо ти зробиш собі тату, як ти будеш себе відчувати тоді? Отак буду відчувати, десь отак. Ага, окей, там, ще далі, такі питання треба задавати, щоб дитина могла сама відповісти собі, таке як коуч-питання, спонукаючи до дій. От, і якщо немає нічого там під руками... Якось переубідити можна цю дитину? Переубідити. Навряд чи, так? Більше все ж таки маму і тата заспокоїти за допомогою музичних інструментів. Просто казати про наслідки цього, що, ти можеш це зробити, але от такі будуть наслідки, коли ти будеш там дорослий, старий, вона тобі набридне, наприклад, а таких у нас немає умов, щоб виводила швидко цю тату. Тобто тут повинна бути ще батьківська хитрість. Угу. Все ж таки про вік зачепили, з якого віку, так? З якого віку? Я не кажу, що от там з 3 чи з 4. Для кожного віку є своя програма, своя методика. Тобто, якщо це мала, то зовсім дитина, 3-4-5 років, з нею граються по-іншому. Якщо доросла, вже інструменти більш дорослі, наприклад, як цей там барабан африканський, да? Чи більш вони, щоб природні були інструменти. І йому цікаво там доглянути, наприклад, тут розпис такий, чи різьба на цьому інструменті. Чи якісь звуки. Тобто, чим доросліша дитина, тим повинні дорослішими бути інструменти. Угу. Все ж таки, трішки є в нас вікові якісь так обмеження. Є, але не обмежуємо у кольорах. І давайте підсумуємо нашу з вами бесіду, зокрема, ще раз розкажемо нашим глядачам, чому є корисною музикотерапія, хто може нею займатися, і чому бажано, можливо, якщо є можливість, така, то сьогодні прийти додому, пригадати, пошукати якісь музичні дитячі інструменти, або ж навіть і без музичних інструментів, так, спробувати можна провести такий домашній сеанс, я б сказав, теплий, просто домашній. Можливо. Так як в нас сьогодні ранок понеділок, так, можливо, ви встали не з бадьорим настроєм. І якщо вам треба зібратися, то це повинні бути
вправи такі більш м'які, щоб вас привели до тями. Спочатку це вдох, видох зробити, і потім прозвучати сам для себе, там, як я зараз звучу. Ми можемо поплескати, знову ж таки, чи по стільцю, чи по столу. Потім ми повинні собі задати питання, як я хочу, щоб я зараз себе відчувала, більш спокійно чи більш емоційно. І це теж звуками спробувати зробити. Якщо хочете себе почувати більш емоційно, потрібно так от поплескати. Можна і так, можна когось поплескати. Тоді буде емоційний ранок у всіх, так? Так, тому з любої точки зору ми можемо з будь-чого зробити музичний інструмент. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Катерина Коваленко, музичний терапевт, композиторка. Я переконана, що навики композитора використовує вона навіть в музичній терапії. Так і є. І ми сьогодні з вами спілкувалися про музичну терапію, чим вона корисна як і для дітей, так і для дорослих. І дякую вам за ті поради, які ви дали. Переконана, що обов'язково скористаються хоча б тією порадою, принаймні, що потрібно більше часу приділяти своїм діткам, так, брати участь, скажімо, в їхньому вихованні більш активно і за допомогою музики так само розбиратися з їхніми проблемами.